Товариство, оголошую указ президента України Петра Порошенка. За особистую мужність проявлених боях, указом президента України номер 660/2014 року від 21.07.2014 нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, капітана резерва Семенченка Семена Ігоревича, командира 2-го батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України. Дуже багато поранених наших хлопців. Все, що треба по фінансуванню, по медикаментам, по лікарям, все це забезпечується. Грошей на рахунках, мільярди, і треба, щоб швидше оборонне відомство їх використовувало. Але саме важливе – це бойовий дух і впевненість. І злагодженість, і дисципліна. Всюди. В Міністерстві оборони, в керівництві АТО, в уряді, в адміністрації, всюди. Тому що країна перед великими випробуваннями і великими викликами. Ми можемо все подолати, коли ми будемо з дуже-дуже холодним і прагматичним підходом. Дисципліновано, з вишколом і з розумом все робити.